З 12 по 16 березня по всіх районах Закарпаття працюватиме мобільна група числа працівників Міністерства юстиції. Зумовлений такий візит змінами до деяких законодавчих актів з метою посилення відповідальності недобросовісних платників алімантів. На сьогоднішній день за наказом міністра юстиції по всій Україні діють мобільні групи, які перевіряють стягнення саме такої категорії справ, як стягнення аліментів. Надають методичні рекомендації на місцях колегам. Зміни у законодавстві від 6 лютого значно обмежують недобросовісних платників алімантів. За наявної заборгованості терміном більш ніж 6 місяців до неплатників алімантів застосують наступні обмеження. Вказаними змінами передбачено застосування до боржників таких заходів примусового характеру, як обмеження у праві виїзду за кордон, як обмеження в керуванні транспортними засобами, обмеження на носіння зброї, обмеження полювання. Крім того, посилена відповідальність в частині того, що стягувачі можуть безпосередньо звертатись до правоохоронних органів про притягнення боржників до кримінальної відповідальності. За місяць роботи у Мукачеві ліквідували заборгованості перед більш 70 дітьми. Якщо брати безпосередньо по місту Мукачево, то станом на сьогоднішній день, тобто мова йде за місяць роботи, нами винесено таких постанов по 200 виконавчих провадженнях. Я вам можу сміло сказати, що за цей місяць нами, тобто державними виконавцями, стягнуто 462 тисячі гривень заборгованості по аліментам. Також недобросовісних платників аліментів чекає можливість вилучення майна. При виявленні майна буде проведено відповідний опис такого майна, яке в подальшому буде оцінено і передано на примусову реалізацію для погашення боргів. Тож, чи дієві зміни у законодавстві щодо платників податків та про роботу мобільної групи на Закарпатті – детальніше у підсумковій програмі «7 днів».